Визнання диплому. Що ж означає визнання диплому? Визнання диплому означає, що ваш академічний ступінь, тобто диплом бакалавра, магістра чи просто диплом, прирівнюється до диплому в Німеччині. Тож, навіщо потрібно признання диплому? Признання диплому потрібно в таких випадках. Признання диплому обов'язково потрібно для регламентованих професій, таких як лікар, стоматолог, психотерапевт тощо. Для них визнання потрібне за законом. Ви не маєте права в них працювати, якщо ваш диплом не признаний. Так? У нерегламентованих професіях визнання диплому не потрібно. Але іноді роботодавець може потребувати від вас все-таки визнання диплому для кращих шансів, або якщо він не довіряє. Тому навіть для нерегламентованих професій іноді потрібне визнання диплому. Для отримання візи або для зміни параграфу перебування в Німеччині. Наприклад, якщо ви хочете змінити свій статус на візу, на робочу візу, або якщо ви хочете отримати німецьке громадянство, в цьому випадку вам обов'язково потрібне визнання вашого диплому. Для навчання. Якщо ти хочеш здобути в Німеччині докторську ступінь, або отримати диплом магістру, то попередньо тобі потрібно визнати свій український диплом. Є регламентовані та нерегламентовані професії. Нерегламентовані професії, вони не вимагають офіційного визнання диплому. До нерегламентованих професій належать такі професії, як, наприклад, IT-фахівець, маркетолог, журналіст, дизайнер, кухар, логіст, інженер, окрім будівництва та геодезії. До регламентованих професій, тобто професій, які за законом обов'язково вимагають визнання диплому, належать такі професії, як, наприклад, лікар, стоматолог, психотерапевт, інженер в будівництві та геодезії, медсестра, юрист, вихователь та акушерка. У таких випадках дуже часто потрібне знання мови та практичний досвід. Чи завжди потрібне визнання диплому для роботи? Ні. У нерегламентованих професіях визнання диплому не потрібно, якщо роботодавець погодиться. Ця тема здається вам складною? То де ж знайти допомогу? Допомогу можна знайти на сайті anerkennung-in-deutschland.de. Там ви можете знайти інформацію 11 мовами про те, які професії є нерегламентовані, які є регламентованими і що робити далі. Визнання для навчання чи професійної діяльності. Тож на що потрібно звернути увагу? Для навчання в німецьких вузах іноді потрібен додатковий документ, який називається Hochschulzugangsberechtigung. Це тому, що в Німеччині навчання триває 12-13 років, а в Україні 11-12. Тому іноді вимагається ще якийсь додатковий документ, який підтверджує ваше право на вступ до німецького вузу. Це може бути також, наприклад, якщо ви закінчили вже 1 рік українського вузу, так? Він може прирівнюватися до вашого шкільного атестату або додаватися. Якщо у вас є диплом студієн-коледжу, тобто коледжу, якщо ви закінчили коледж, або якщо твого атестата недостатньо, то потрібна додаткова кваліфікація. Що ж вважається додатковою кваліфікацією в Німеччині? Додатковою кваліфікацією в Німеччині вважається 1 рік навчання в українському вузі, Studienkolledge або Feststellungsprüfung. Тобто в Німеччині можна закінчити Studienkolledge або Feststellungsprüfung зробити додатково. Завжди, якщо ви вже закінчили вищий навчальний заклад в Україні, ви маєте, звичайно, право до вступу до любого німецького вузу.
Де подати заявку на визнання шкільного атестату? Для того, щоб подати заявку для визнання шкільного атестату, і де її подати, ви можете забити в пошуковику Zeugnis Anerkennungsstelle плюс назва вашої федеральної землі. Наприклад, Zeugnis Anerkennungsstelle Bayern. У всіх виникає питання, скільки ж це все коштує. Це все варіюється від федеральної землі, де ви знаходитесь, та від того, що ви хочете робити. Тому що різні дипломи мають різну ціну. Наприклад, професійне визнання буде коштувати вам біля 100 або 600 євро. Академічна оцінка через Zeugnis Anerkennungsstelle буде коштувати вам десь 250 євро. Визнання шкільного диплому буде коштувати вам від 20 до 150 євро, залежно від федеральної землі. Які кошти можуть ще виникнути у вас? Це може бути також завірення документів, нотаріальне завірення. Це може бути також переклад цих документів. Це ще додаткові кошти. Для таких професій, як врач, або як лікар або стоматолог, є курси адаптації для визнання диплому. Такі курси, наприклад, в федеральній землі Баварія коштують близько 5000 євро. Хто може оплатити вам ці витрати? Anerkennungszuschusstelle. Його ви можете знайти за адресою www.anerkennungszuschuss.de. Також це центр зайнятості, тобто джоб-центр, або служба зайнятості, тобто Agentur für Arbeit. Це є не обов'язковим, але подати заявку все ж таки варто.